Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Сьогодні у нас така ось бандероль з аукціону Violet. Вирішив я зайнятися новим видом колекціонування. Так, для себе це не є дуже доброю інвестицією. От, є, звісно, речі дуже дорогі. От. Ну, вирішив я для своєї, як говориться, душі замовити. І так, вирішив я для свого початку колекціонування марок, колекціонувати не самі марки, колекціонувати блоки. Ось, у нас тут якийсь конверт, запакований. СССРський конвертик. О, от заради чого я, в принципі, купляв айслот. Це заради ось такого у нас блоків. Комсомольська правда, висока, широка полярна експедиція. Ось такий блок. Следующий наш блок. Такий гарний. Таблиця дня рождения. Так, ще один блок. Ви, кстати, номер не бачите. Це вже, кстати, другий блок, це вже не цей. Зараз швидко подивимось. Вирішив я збирати ось такі блоки. Дуже вони мені подобаються, Треба буде, звісно, придбати для них альбоми. Всі вони в чудовому стані. Купив я даний лот, взагалі, можна сказати, за копійки. Ссылка в описі, перейдіть, подивіться. В кінці відео я скажу, за скільки все-таки ще придбав даний лот. Хто не хоче, може перейти. Мир і прогрес через сотрудничество. Стилі блоки. Цей, в принципі, отаке мені не буде цікаво. Буду виставляти їх окремо на продаж. Марки ці в чудовому стані. Найбільш мене цікавить, ось такі ось блоки буде я собі по можливості купляти і вжити собі в колекцію. Так, наступний наш конвертик, що у нас тут. Тут у нас різна кількість різних марок. Ось потім я їх перевірю на ті, якісь цікаві, що я дуже сумніваюсь. Ось такий ось. Ось такий ось блок. Якщо ось такий зачетний. Як таку красу не колекціонувати. Ось такі ось, з грошенням вже навіть. Так, тут у нас це. Так, що у нас тут? Кілістрони, блоки. Так, ну і ще один. Сподіваюсь, да, не я, я пошкодив. Також різні марки. Ось, я кажу, в принципі, таке мені не сильно буде цікаво. Шкода, що воно все порвати. Цікаві мені будуть ось такі ось блоки. Одразу їх відложую. Вложу собі колекцію. Рез Пушкін. Не буде собі відкладати, буде відкладати тільки в доброму стані. Ось такий ось це не блок, мабуть. Не блок, марка якраз. Такий блок пошкоджений. Так, це не спорвати. Це у нас теж. Ось такі ось блоки у нас будуть в колекції. На цьому наше коротке відео завершується. Велика кількість різних марок. Ось. Всім дякую за увагу. Тут щось є. О,
Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Буде ще багато цікавих відео з марками вже з'являться. І з монетами, і з різними посилками. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Даний лот був мною придбаний на аукціоні Violity за, увага, 2 гривні. Так що шуршіть по аукціону Violity, шукайте різні знахідки. Може, ще буде щось цікаве, можна буде придбати. Всім до побачення.